У рамках реформи «Нова українська школа» заплановано зміну моделі старшої школи. Остаточний перехід на нову форму повної середньої освіти має відбутися у 2027 році. Та батьки занепокоєні тим, що їх школа не буде набирати 10-11 класи. Детальніше у нашому сюжеті. Закон про повну загальну середню освіту породив чимало чуток. У соцмережах з'явились дописи від батьків, які чули, що школи припиняють прийом учнів у 10 клас. За інформацією, всі школи відтепер будуть гімназіями з молодшими та середніми класами, а старші класи будуть тільки у ліцеях. Тож, якщо школа не отримала статус ліцею, то всі 9-класники цього закладу мають змінювати місце навчання. Батьки запевняють, і для них, і для дітей це випробування. У реформі бачать сенс, але до кінця не розуміють, як все це буде відбуватись. Тут не питання в реформі, розумієте, коли ти читаєш теоретичні викладки стосовно реформи, то вони всі дуже гарні. Ну чому погано, якщо буде в школі, в певному ліцеї, дійсно, там поглиблене вивчення тої ж хімії, тої ж літератури, фізики, математики, але ці напрямки мають бути представлені. Профілізація шкіл та реорганізація мережі почалася вже давно, а перетворювати школи на ліцеї будуть до 2027 року. Про це також говорить і начальник головного управління шкільної освіти Юрій Кононенко. Тобто про те, що зараз хтось когось буде ламати або не допускати створення 10-х класів, про це не йдеться. Наприкінці вересня батькам київської школи номер 148 директор повідомив, що їх навчальний заклад трансформується у гімназію. Так, директором підтверджується інформація, що є в планах реформа, в планах реформи школа 148 переходить на рівень гімназії, тобто залишається початкова школа і залишається середня школа, а старшої школи вже не буде. Як повідомив голова управління шкільної освіти, відповідних юридичних рішень наразі ніхто не приймав. Два тижні тому я особисто брав участь в засіданні колегії Департаменту освіти і науки, де представники районних управлінь освіти міста Києва, вони попередньо давали пропозиції по тому, як ця мережа може бути реорганізована в майбутньому. Та все ж відповідна реформа не за горами. Найбільшою проблемою батьки вважають відсутність рівних умов. Чому учні, які вже навчаються в цьому ліцеї, складають виключно ДПА, як всі, але незалежно від результатів ДПА, їх переводять в 10 клас, а всі інші мають вступати на конкурсній основі. Проте Юрій Кононенко заявляє, що особливих умов для вступу не буде. Ті конкурси, які будуть проводитись, вони повинні бути абсолютно прозорими. Інша проблема – як дітям добиратись до школи. Може бути така ситуація, що найближчий ліцей буде у іншому районі. Але в два боки, тобто до школи і після школи – це 2 години. І якщо ти дійсно хочеш вступати в цей заклад, тому що він тобі подобається, це твій особистий вибір. А якщо тебе просто чиновник просто туди виштовхує – це трошки інша ситуація. Та Юрій Кононенко заспокоює батьків і запевняє, що ліцеї будуть навіть у сільській місцевості. То, звичайно, держава і органи місцевого самоврядування, вони в випадку, ну, по-перше, це їхній обов'язок по Конституції, вони повинні забезпечити, щоб всі діти отримали повну загальну середню освіту. І якщо в населеному пункті, там, де діти живуть, немає, ну, в даному випадку ліцею, то, звичайно, вони повинні організувати підвезення. Отже, батькам нинішніх 9-класників боятись нічого. Якщо школа запевняє, що 10-го класу в них не буде вже цього року, то варто звернутися до органів місцевого самоврядування. Дар'я Смородська, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут. Сьогодні в Україні втретє відзначають День військового журналіста. Наказ про святкування підписав міністр оборони ще у 2018 році. Саму дату було обрано не випадково. 16 лютого того року біля Дебальцево загинув редактор телебачення Міноборони Дмитро Лабуткін. Чому ж журналісти, знаючи про всі небезпеки, вирішують йти пліч-о-пліч із солдатами? Дивіться далі. Вони починають і закінчують інформаційну добу новинами з передової. Вони разом із солдатами перебувають на найгарячіших локаціях. Проте замість зброї в них тільки камера та мікрофон. Сьогодні своє професійне свято відзначають українські військові журналісти. Нікому нічого не зробило. Це
Саме 16 лютого у 2015 році під час виконання бойового завдання загинув редактор телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» капітан 3-го рангу Дмитро Лабуткін. Репортаж біля Дебальцевого став останнім у його житті. Це Україна! Я обучаюся, ви можете розказати, як все відбулося? На війні ти, коли їдеш на війну, в тебе є там три варіанти, ну чотири, да? Це повернутись не цілим і потрапити в полон. От, ну, один з до цього, в принципі, маєш бути готовий, коли їдеш на війну. Ну. Журналістові Єгору Воробйову пощастило вижити. Проте 39 днів він перебував у російському полоні. Тримали Єгора через те, що, перебуваючи в оточенні, він зробив матеріал про захоплених десантників та танк, який українці відібрали в росіян. Держдепартамент США вніс репортаж Єгора Воробйова у звіт про те, що на території України насправді перебувають російські війська. Як справжній професіонал, Єгор намагався прораховувати подальші дії. На себе він дивився з позиції режисера, аби зрозуміти, що відбувається та що знімає оператор. Єгора регулярно били, кілька разів водили на розстріл. Проте найважче журналістові було в одиночній камері. 23 дні просидів тупо от в такому сарайчику, без виходу. Оце, напевно, було таке найнеприємніше, бо вже хотілося, щоб прийшли, може побили, хоч якусь інформацію отримати. Бо для журналіста інформаційний голод – це найстрашніше. Після повернення з полону Єгор ще півроку їздив журналістом на фронт. Припинив своє відрядження тому, що у 2016-му, за його словами, на Сході не відбувалось нічого в інформаційному плані. Проте на передовій Єгор Воробйов повертатись готовий. Ще не впевнений, чи з мікрофоном, чи з автоматом. Іншу історію становлення себе як військової журналістки розповідає Алла Федорченко. Спочатку дівчина 2 роки воювала на Сході як звичайний солдат, паралельно виконуючи обов'язки прес-секретаря батальйону. Після повернення до мирного життя знову почала їздити на фронт, вже для того, щоб інформувати мирне населення про події на передовій. Зізнається, перелаштуватись було нелегко. Ти стоїш і ти бачиш це все зараво, коли зі всіх сторін літає над тобою, а в тебе немає ні зброї, тобі немає ні плану дій, бо ти вже не військовий і ти не знаєш, куди йти, ти не знаєш, куди бігти. У тебе зі зброєю лише мікрофон і оператор з камерою. Робота військового журналіста вимагає безлічі домовленостей та дозволів. І від державних структур, і від командирів. Але розповідає, що з бойовиками була щирою, завжди розповідала про свої наміри. А через те, що і сама воювала, добре знала, що знімати можна, а що варто залишити тільки для них. Скоріше навпаки, те, що я була жінкою, мені це допомагало. Ну, як не крути, але жінці-журналісту легше домовитись, наприклад, із керівником там штабу чи керівником прес-секретарем чоловіком. Відрядження журналістів на схід тривають від кількох днів до тижня. За цей час знімальній групі доводиться проїхати сотні кілометрів, записати десятки коментарів та стендапів і увесь час бути на поготові. Через це після 3-го-4-го дня наступає страшенна втома. До нас, коли взяли полон, поставили ці автомати на ціло, такі, о, ви хто? Ми журналісти. Та ладно, ви не журналісти, ви ж тут стоїте, не боїтесь, ми тут на вас зброю направимо з тим. Ми так втомились, що по барабану. Але чомусь ми з оператором не взяли з собою ні бронежилети, ні каски. Це, напевно, було, скоріш за все, вже продиктоване втомою. Тож у цей день ми дякуємо усім бійцям, які знаходять в собі мужність воювати тільки словом. Та назавжди пам'ятаємо тих, хто міцно стискав мікрофон до останнього подиху. Юлія Рибчинська, Антон Кривобок. Новини «Правда тут». В Україні впродовж року планують створити бюро економічної безпеки при умові повної ліквідації деяких інших установ, аби уникнути дублювання функцій контролюючих органів. На держбюджеті це не відобразиться, зазначають експерти, а загальна оптимізація тільки на краще. Більше про нове відомство розкаже Аліна Гирюшта. Верховна Рада України ухвалила законопроект у другому читанні. Отже, до створення Бюро економічної безпеки залишається один крок – підпис президента України Володимира Зеленського. Одразу після нього в Україні з'явиться відомство, яке здійснюватиме заходи щодо запобігання, виявлення, припинення, розслідування та розкриття злочинів у сфері формування і використання фінансових ресурсів держави.
Як зазначається у пояснювальній записці, ухвалення закону посилить ефективність правоохоронних органів у сфері формування та використання фінансових ресурсів держави та її економічної безпеки. Як наслідок, це має зменшити тіньовий бізнес в Україні та збільшити надходження податків та зборів, оптимізувати структури правоохоронних органів, матеріально-технічну базу та скоротити загальну кількість працівників, що протидіють злочинності у сфері фінансів. Створення одного такого бюро одразу ліквідує декілька державних установ, податкову поліцію та підрозділи контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ. Куди не повернешся, всюди хтось десь щось контролює і бореться з корупцією, бореться з безпекою економічною тощо. І вирішили звести в одну організацію, тобто те, що називається бюро економічної безпеки. Тобто все, буде одна структура, а не 5 чи 6. Тобто це є тільки виключно процес оптимізації. Скорочуються посади в цих структурах, але ну, люди, які працювали, мають досвід, мають відповідну репутацію, мають відповідні знання, очевидно, перейдуть працювати на конкурсній основі, власне, в бюро економічної безпеки. Років 10 казали про реформу податкової поліції, десь 5 – про реформи Служби безпеки України. Створення БЕБ закриває ці питання. Щодо коштів, то й тут оптимізація тільки на краще, переконують експерти. Адже жодних збільшень з видатків бюджету в глобальному сенсі бути не може. Також, за їхніми прогнозами, наміри по створенню БЕБ серйозні. За планом реалізація відбудеться десь за рік. Аліна Гирюш та Антон Кривобок. Новини «Правда тут». Вистава для розумників. У Вінниці ляльковий театр після довгого карантинного відпочинку готовий знову дивувати малечу. Підготовка до нових прем'єр уже на етапі завершення. Родзинкою цьогорічного театрального сезону стане вистава «Миша і рожева стрічка». Місто стало четвертим в Україні, де вистава залунає англійською мовою. Ася Бондар уже побувала на генеральній репетиції і розкаже, чим дивуватимуть глядачів актори. First, I want to hear. Your voices. Вона хоче чути наші голоси. Окей. Вивчати англійську легко, особливо з такими ляльковими персонажами. У Вінницькому театрі презентують нову прем'єру «Миша і рожева стрічка». Герої п'єси розмовляють іноземною мовою та навчають юних глядачів основних англійських слів. Така сучасна п'єса для маленьких дітей, і ми будемо в формі гри вивчати з ними англійську мову. Актори театру кажуть, головне у п'єсі не іноземна мова, а мораль, яку несе у собі вистава. Для діток, щоб вивчити, повторити англійські слова, кольори, щот також. Вона цікава не тільки тим, що вона з англійською мовою, а цікава навіть самим наповненням, тому що також вона вчить дружби. Інтерактивну виставу «Малечі» презентував Закарпатський ляльковий театр. Для її постановки було спеціально запрошено режисерку з Ужгороду. Прем'єру планували минулого року, але через карантин її довелось відкласти. Але ми ще не робили прем'єру, чекаємо, коли нам дозволять, щоб повна зала була глядача, щоб було приємно і нам, що багато людей нас подивляться, ну і глядач, щоб створив атмосферу свята. Вінниця стала четвертим містом, де глядачі побачать виставу на англійській мові. Керівництво лялькового театру каже, це не остання цікава прем'єра сезону і обіцяють дивувати ще більше. Ася Бондар, Ірина Гойнік, новини «Правда тут». Пройшов рівно місяць із моменту вступу в дію закону про функціонування української мови як державної. Відповідно до закону, усі представники сфери обслуговування повинні надавати послуги виключно українською, якщо клієнт не просить перейти на іншу. За ігнорування закону передбачено штраф від 5 000 гривень. Як пройшов цей місяць та скільки було зафіксовано порушень, дивимось. Рівно місяць, як сфера обслуговування перейшла на державну мову. Окрім самого спілкування, будь-яка інформація про послугу чи товару у письмовому вигляді також повинна бути українською. За порушення так званого мовного закону штраф і чималий – від 5 100 до 6 800 гривень. Але від порушення пеня не вберегла. За місяць від громад України надійшло 647 скарг. Найбільше повідомлень, звернень та скарг отримали з Києва та Київської області – 284. Із Львівської області надійшло 58 звернень.
порушень, які стосуються переважно порушень в інших регіонах України. Про порушення у Львівській області лише 3, Харківської – 43, Одеської – 27, Дніпропетровської – 16, Запорізької – 7, Вінницької – 9, Полтавської – 16, Луганської – 7, Миколаївської – 6, Волинської – 5, Донецької – 4, Тернопільської – 6, Сумської, Чернівецької, Івано-Франківської, Кіровоградської, Закарпатської, Хмельницька та Херсонська області – по 3 звернення, із Рівненської, Чернігівської, Черкаської областей – по 2. Абсолютним лідером за кількістю звернень та скарг виявилась столиця та Київська область. Втім, уповноважений захисту державної мови запевняє, що станом на сьогодні не накладено жодного штрафу та не зафіксовано жодного злісного порушника. Держава має мати свою мову, і люди повинні на ній спілкуватися. З свого власного досвіду сказати про якісь порушення я не можу, тому що цьому не приділяв так багато уваги. Навіть коли обращається по-русски, сотрудники продовжують говорити українською. В магазинах, мабуть, все-таки українською мовою спілкуються і продавці, і консультанти. Я не чула російськомовних. Україна повинна розмовляти на українській. Раміль працює баристою вже декілька років. Кожного дня він обслуговує близько сотні людей. Каже, що місяць пройшов спокійно, а перейти на державну мову спілкування було неважко. Я знаю українську мову, але моя рідна мова російська. Тому я використовую той факт, що не всі розмовляють в Києві українською мовою. Тому зустрічати гостей українською мені не важко, а далі вже розмовляємо, якщо потрібно, українською, якщо потрібно, російською. Втім, запевняю, за місяць роботи його не прохали переходити на іншу мову. Аліна Гирюш та Олег Стойчук. Новини. Правда тут.